У Луцьку реконструюють фотостенд зі світлинами загиблих за Україну. Йому вже 10 років. Фотостенд складається із трьох частин. Першу поставили у 2014-му героям Небесної Сотні. Пізніше з'явилася ще одна, на ній фото загиблих в АТО. Остання у 2022-му після повномасштабного вторгнення. Зараз тут 560 світлин. За словами директора комунального підприємства «Луцькреклама», стенд змінять, щоб розмістити ще фото. І було прийнято рішення ущільнити просто фотографії, заповнити пусті місця на стенді, тобто трошки його переформатувати. Таким чином на самому стенді з'явиться ще близько 100-120 місць для фотокарток. Окрім того, що додадуть фото загиблих героїв, замінять і теперішні. Деякі фотографії будуть замінені, особливо ті, які втратили якість, вигоріли. Такі фотографії будуть мінятися, буде мінятися сам фон, підстилка, буде оновлено каркасні елементи, тобто все, що втратило свою якість за ці роки існування, вже 10 років цьому стенду, буде замінюватись. Матеріали для фотостенду почнуть виготовляти з наступного тижня. Виконавця робіт шукали на тендері. В оновлення стели збираються вкласти майже 400 тисяч гривень. Фотостенд оновлять до Дня Незалежності.